Міжнародну п'ятницю без хутра українці відзначали під стінами Мінагропрому. Протестуючи проти розвитку хутряної індустрії і вимагаючи припинення будівництва звіроферм. То чи є перспективи в українського хутра, розкаже Ірина Коваленко. Під Міністерством аграрної політики працюють криміналісти. Фотографують, беруть зразки крові для експертиз, занотовують деталі вбивства тварин. Це театралізована акція активістів, якою вони привертають увагу до проблем тваринництва, а саме звіроферм, де вирощують тваринок для пошиття хутряних виробів. В нас хочуть все більше і більше розвивати хутрову промисловість, а ми виступаємо проти неї. Тобто ми хочемо показати, що заради шуб вбивається дуже багато тварин, і вони в жорстоких умовах їх тримають. Не всі пересічні городяни поділяють думку активістів. Тут смотря з якої, я вважаю, з якої сторони посмотреть на це все. Так, звісно, животних жалко і все, але і люди іноді роблять. Красота требує жертв. Коли це зноситься, можливо, я задумаюсь і в наступний раз куплю собі щось інше. Мене дуже дивують жінки, які часто... Там, наприклад, їм шкода різних тваринок, вони там бачать якогось песика, який забродив, і вони плачуть, що йому холодно, і він голодає, але вони і при цьому вони носять шубу і навіть не уявляють, скільки вони мертвих тварин на собі носять. Окрім того, що це негуманно стосовно тварин, активісти додають, звіроферми ще й забруднюють довкілля. Відходи цих підприємств отруюють прилеглі території, забруднюють воду, повітря, ґрунти. Государство в Україні не контролює виброси ароматичних вуглеводородів, тому там просто будет невозможно рядом жить. Кроме этого, для выращивания пушного зверя нужно много воды. И это очень часто это заканчивается тем, что загрязняются водные горизонты. Люди теряют источник питьевой воды. Не будувати звіроферму вимагали і жителі села Шульгівка Дніпропетровської області. Кажуть, просто біля їхніх будинків планують звести підприємство підвищеної екологічної небезпеки. І додають, це будівництво незаконне. Зараз обласна адміністрація активно імітує якісь дії з приводу з'ясування доцільності будівництва небезпечного об'єкта. Саме на цій землі? Да, на землях, зарезервованих під створення національного природного парку. Активісти вважають, що потрібно розробляти програму розвитку галузі, які враховували б соціальні, екологічні та етичні проблеми. І з таким зверненням пішли до Ігоря Швайки, хоча він уже і ВО міністра агрополітики. Все до міністерства. Да, але Міністерство аграрної політики видало бажання розвивати хутрову промисловість. Урядовець питання активіста перекручує. Ви вважаєте, що не треба розвивати? Не треба розвивати, бо в нас тваринництво треба, але там треба вони хочемо, щоб... дуже уважно розглянемо. А ось відповіді на питання, чи потрібні Україні підприємства підвищеної небезпеки, він не знає. Я не знаю конкретно, щодо яких ферм іде мова. Там, де вбивають тварин. Я не знаю, я ще раз, можна, от спочатку я підготую відповідь на запитання, а потім я його дам. Ще раз, я спочатку вивчу це питання. Ви не в курсі зараз, да? Виробництво натурального хутра заборонене в Ізраїлі, Великій Британії, Хорватії, Австрії. Німеччина та скандинавські держави вдосконалюють законодавство, аби хутрових тваринок тримали у ліпших умовах. Тож виробництво переносять до країн, де немає суворих екологічних норм. Ірина Коваленко, Володимир Гулевець, новини UBR.